цю пору на полях зазвичай працівників чимало. Карантин карантином, а врожай чекати не буде. Хтось вже збирає свіжу городину, інші обробляють, удобрюють, прополюють. Чимало роботи зараз і на полуничних плантаціях. Щоб захистити ягоду та зберегти майбутній врожай, кущі вкривають спеціальною плівкою – агроволокном. Адже одне із завдань – захистити кущі від морозів. Щоб не замерзли ягоди, цвіт. Ягода змерзне і не буде. Зиму і тепер з передмороза. Якщо про ягоду як слід не подбати, на врожай не варто й очікувати, каже пані Світлана. Розповідає, разом з родиною полуницею засадили майже 2 гектари. Та найбільше розраховують на перший врожай ранньої ягоди. Основний урожай розраховувались ми цього року на цей гектар, бо ягода удалася, файна, уросла, все. Ну, ви видите самі, які погодні умови. Постійно мусимо їх на вечір закривати, тому що заморозки, вже місяць тривають заморозки, до 0, до мінус 1, навіть було до мінус 5 градусів. Якщо не закрити, всі був урожай померз. І так до 10% померзло ягід. Жінка каже, полуниця ягода примхлива. Їй потрібно і достатньо сонця, і достатньо вологи. Якщо минулої весни через тривалі опади вологи було з надлишком, воду навіть доводилось відкачувати, то цього року навпаки, на полях занадто сухо. Втім, і про це фермери подбали. Обладнали свої полуничні грядки крапельною системою поливу. Плівка захисна, щоб не було бур'янів. У ньому цяк має легше обробляти ягоду. І там капельниця. Під плівку веде капельниця, 2 капельниці, що подогріє воду, тому що без води вона не виросте. За 2-3 тижні перший врожай полуниці можна буде збирати. Вже зараз на одному кущі можна побачити як цвіт, так і вже зелені плоди. Тут вже ся нав'язали ягоди. Прошу, це все вже урожай майбутній. На кущикові. Хоч його фермери передбачити не змогли, так це поширення коронавірусу. Ягода дозріває дуже швидко, однак найбільше зараз турбує селян, куди будуть її збувати. Адже оптовики на Закарпаття поки не їдуть. Продати ж в роздріб таку кількість ягід майже нереально. Шукаємо ринки збуту, але ще зовсім нічого не ясно, бо на нас прийшла біда, вірус, карантин. Усі області, що від нас брали ягоди, позакривані. Найбільше ми реалізували ягоди Тернопільська, Франційська, Львів, Київ. Але зараз навіть не знаю, що казати, що буде далі. Якщо не відкриють нормальні ринки збуту, так як було, Київ, Львів, Франківськ, ягода буде зовсім... Не з'їдять люди всю ягоду. Одне, що зараз вже очевидно – дефіциту полуниці на Закарпатті не буде. Поласувати соковитою ягодою Закарпаття зможуть сповна, а от чи зароблять на ній фермери – поки під питанням.